Російські війська вчергове завдали ударів по місту Очаків та Куцурубській громаді. Загиблих внаслідок обстрілу немає. Водохреще під час воєнного стану у Миколаєві не облаштовують місця для хрещенських купань. З перших днів повномасштабного вторгнення армія Російської Федерації знищувала будинки місцевих жителів важкою технікою в селищі Благодатне на Миколаївщині. Яка ситуація там зараз, розкажемо далі. Російські війська вночі 17 січня вчергове завдали ударів по місту Очаків. Загиблих внаслідок обстрілу немає. Про це повідомив начальник обласного главку Нацполіції Сергій Шайхет. Російський обстріл пошкодив до 5 приватних будинків та дитячий майданчик. В багатоквартирному будинку вибито вікна. За словами Сергія Шайхета, попередньо обстріли відбувалися з території Кінбурнської коси. Відповідно до інформації від обласної військової адміністрації, обстріл з реактивних систем залпового вогню був о 21:50 та 22:40. Влучання були по акваторії та населеному пункту. В день 17 січня російські війська завдали артилерійських ударів по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Руйнувань та загиблих внаслідок обстрілу немає. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Обстріл стався о 15:30. Зафіксували влучання за межами населеного пункту Куцурубської громади. Втрати російських військ станом на 18 січня. Особовий склад – близько 117 770 осіб. Танки – 3130 одиниць. Бойові броньовані машини – 6225 одиниць. 2108 артилерійських систем, 442 реактивні системи залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони. 287 літаків, 1876 безпілотних літальних апаратів, 276 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4889 одиниць, спеціальна техніка – 190 одиниць. 17 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Середнє керівництво пологового будинку, будь ласка. Так. Користуйтеся. Ну і відповідно весь пакет документів. На початок війни у нас взагалі не було автівок швидкої медичної допомоги. Це було нагальним питанням для нас, особливо коли розпочалися комендантська година і коли ми мали пересуватися містом, і лікарі пересуватися містом, і фахівці, яких ми залучали з інших лікарень, а також взагалі вагітні жінки, які були по місту, вони намагалися потрапити до пологового. Нам потрібна була швидка, яка б дозволила нам дуже швидко, вільно пересуватися містом. За словами директорки закладу Дарії Герман, швидка медична допомога надасть можливість супроводжувати жінок, які мають онкопатологію, та залучити більшу кількість фахівців. Ми веземо обладнання, як то портативний ОЗД-апарат, або якісь ми беремо аналізи у них, тому важливо мати таку автівку, щоб пересуватися знов-таки безпечно містом і надавати кваліфіковану медичну допомогу. Автомобіль готовий до екстрених виїздів. Вона придбана в Європі. Перед непередним українським кордоном вона пройшла технічне обслуговування. Тому автівка готова до роботи. Впевнені, що зможемо продовжити роботу і для інших наших медичних закладів. Ротарі-клуб та гуманітарний штаб постійно приймають заявки від інших медичних закладів. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери передали 17 одиниць спеціалізованої техніки. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв. Нижня набережна. Такий вигляд зараз мають сходи до води, де традиційно до водохреща збиралися люди, щоб здійснити обряд пірнання у крижану воду. Зазвичай ці місця готують профільні служби, згідно із заявками від церков. Дякувати Богу і, мабуть, здоровому глузду, у нас не було звернень від церков щодо проведення цього заходу. Що ми живемо під час війни, на жаль, і з цим пов'язані всі відповідні наслідки і ризики для нас всіх. Берегова лінія міста регулярно обстрілювалася касетними, особливо зарядами різноманітними. І саме в тих місцях, де колись були ось такі заходи, були прильоти касетних боєприпасів, не всі вони вибухнули.
Влітку потенційні місця скупчення людей біля водойм перевіряли піротехніки. Тралили дно, робили обходи акваторії з міношукачами. У нас були такі невеликі пробні разом з ДСНС обстеження дна в місцях масового відпочинку жителів міста Миколаєва біля води. Знаходили вибухонебезпечні предмети, знаходили касети, які не розірвались. Ми не впевнені, що все виявлено. Ми не впевнені в тому, що після цього нічого додатково не прилетіло. Зайвий раз перевіряти свій організм на міцність не радять і лікарі. Завідуючий сімейною амбулаторією номер 8 Олександр Токарєв пояснює, чим небезпечні для здоров'я подібні водні процедури взимку для непідготовленого організму людини. Є багато випадків в історії, коли людина, котра вважає себе абсолютно здоровою, купається на водохреща в крижаній воді і після цього в кращому випадку потрапляє до лікарні з якимись невідкладними станами. І в першу чергу це стане пов'язане з захворюванням серцево-судинної системи. Також на другому місці після купання в крижаній воді є захворювання легеневих дихальної системи, в тому числі це пневмонії. На жаль, але це є так. Речниця Нацполіції Миколаївської області Марина Калина розповіла, що поліцейські наряди, які патрулюють місто, будуть наближені до узбережжя та слідкуватимуть за правопорядком. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаїв. О 24-го, як почалась війна, нам сказали, що війна почалась. Потім 26-го приїхали, мене чоловік добровольно пішов служити, у мене двоє діток. Русські перед цим проїжджали мимо села, але вони нас не трогали. Вони проїжджали мимо села, сусіднє село. А вже після того, як наші заїхали в село, вже почався ад. Русські били, куди попало, вони навіть не дивилися, куди бити. Ми, вважаєте, ми дві тижні провели в погребі. Сиділи дитині годик, а второму шість, два мальчика. Вони не жаліли нікого, вони іменно бомбили з утра. Вони, оце 5 часов утра, це для них тишина до 8 часов утра. З 8 вони вже починають бахати. І ми так з погреба могла вийти, піти покупатися, дітям взяти, переодітися. Ми заходили в дім чисто поїсти, швидко зайти назад або сварити і просто погріб принести. Ми молились, ми все, що хоч робили. Марта почали бої бути по цій вулиці. Там цілу ніч були бої, там все горіло, там все бомбили. Потім 27-го ми почали тікати. До нас прийшли і сказали: беріть дітей своїх і спасайте, бо йдуть колона русських. Ми біжали з самого, я біжала, просто кричала, нам сказали: білий флаг – це мирні жителі йдуть. Люди пішли з білим флагом, я кричу, з тої дитини, на один годик з дитиною на руках, вторий за руку. Свікруха в мене, виходить, нога больна. Тож ми біжали, я кричала, там люди, подождіть. Я вже на соску нацепила білу вірьовку, щоб хоча б махати, щоб, ну. Ми вже вийшли на дорогу, там, де, виходить, у нас починається траса, як біжать дві посадки. І по нам снаряди б'ють. Один снаряд летить, нам кричать лягати. Ми дітей кидаємо, лягаємо на всіх дітей і ми ждемо. Потім обратно, немножко пробіжали, обратно кричать лягати. Їдуть з першої вулиці наші хлопці на БТРі. Русські стояли на мосту.
Виходить, щоб нас прикрити, наші хлопці на БТР летять на такій сумасшедшій скорості, щоб нас прикрити, ну, нас прикрити просто. Вони пролітають, ми перебігаємо цю іменно лінію, там, де благодатне, ми пролітаємо і тупо взривається тут БТР. І потім, коли ми вже пробіжали це все, везли вже 200-х наших хлопців. Ми 17 кілометрів, отсюда ми 17 кілометрів пробіжали, ми приїхали до засіля. Там хлопці наші, вже ж не можна було в машині включати фонарі. Нас приютили там бабушка з дідушкою, спасибо їм, звісно, большое. Ми там цілу ніч просиділи, потім приїхали, пішли з утра до Червоного Хреста, ну там нас забирали, ми нас забрали, ми просто уїхали. Мене батько проривався сюди, щоб спасти мене і двоє дітей, тому що йому сказали, що снаряд упав в мій дім, і мене, і дітей в живих немає, що мене поховали іменно во дворі. Він проривався два рази, хоча він в засілі живе, він проривався два рази в село, його русські побили і вернули назад. Людей тут проживає, ну я не знаю, пара завору, то чоловіка 5 тут проживає, і то в одному домі. Села немає, все зґрунтоване. Людям жити нема де, государство може дасть людям жилье, ну і лично тут нема де жити. Ну тут максимум, що можна, я навіть не знаю, що тут це село можна вистроїти. Смотря як, і де, і кому. Ну нас реально, от навіть ми додому прийшли, у нас там снаряди. І ловушка, ну це нормально, да? А якби, не дай Бог, що?